Доброго дня, на годиннику 13:00 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині зафіксували 24 нові випадки захворювання на COVID-19. З них 23 виявили на Кам'янеччині. Два пацієнти госпіталізують до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Ще один випадок підтверджено у дитини з Хмельницького. Загалом за добу на Хмельниччині лабораторно підтвердили 37 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, станом на 12:30 в області офіційно зареєстрованих 424 пацієнти із діагнозом COVID-19. З них 157 жителів області одужало, 10 летальних. Нагадаю, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 384 випадки COVID-19. На Хмельниччині озвучили, коли планують завершити ремонт ділянки дороги державного значення Житомир-Чернівці від 194 до 199 кілометру. Про це кореспонденту Суспільного розповіла фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. За її словами, для водіїв ділянку відкриють у червні цього року. Знімальна група Суспільного бачила, які ремонтні роботи ведуться на цій ділянці зараз. Подробиці далі. Це ділянка автомобільної дороги державного значення Н-03. Так вона виглядала взимку 2020 року. Зараз тут триває поточний середній ремонт дороги протяжністю 4 кілометри 600 метрів, розповідає начальник дільниці Богдан Проценко. Зараз укладаємо нижній шар покриття. Зробили кілометр дороги в двох шарах і зараз приступили до другого кілометра в нижньому шарі. На цій ділянці автошляху проєктом передбачено розширення дороги, додає Богдан Проценко. Тут буде по одній полосі в кожну сторону, але ще буде 2,5 метри в асфальті. Це як узбіччя, укріплене асфальтом. Тобто, якщо буде тихохідний транспорт їхати, то можна буде з'їхати на узбіччя і пропустити поток машин. Рух автомобілів дозволено однією смугою. Через це утворюються затори, каже регулювальник реверсивного руху Олександр Мореняк. Реверсний потік автомобілів регулюється в денну добу десь хвилин 20 з обох сторін. А от вже після закінчення робіт дорожніх, там вже регулюється по останній машині, бо потік дуже маленький. На ремонт цієї ділянки дороги Н-03 Житомир-Чернівці із Державного дорожнього фонду взяли 160 мільйонів гривень. Про це каже фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. Та додає, підрядник дає гарантію на 5 років. За ходом виконання робіт стежать наші інженери технічного нагляду. Тобто є закріплений за цією ділянкою інспектор, який контролює і потім приймає роботи. Якщо є якісь порушення технологічного процесу, тобто робиться припис і зразу повідомляється замовника, і роботи тоді не приймаються. Ділянка дороги буде завершена у червні 2020 року, каже Наталія Колодій. Йдемо на випередження. Окрім цієї ділянки, де ми знаходимося, так є ще роботи ведуться на двох ділянках капітального ремонту. Це біля сіл Антонівці і Вихилівка. Також невдовзі будуть розпочаті роботи біля Правдівка. Зараз проводяться тендерні процедури. І ще проводяться тендерні процедури на три ділянки поточного середнього ремонту цієї ж автодороги. Окрім того, ще на цій дорозі ми будуємо обхід міста Дунаївці. Там більше 3 кілометрів – це третя черга, яка теж цього року буде завершена. Цього року заплановано відремонтувати 40 кілометрів автодороги Н-03 Житомир-Чернівці у межах Хмельницької області, додає Наталія Колодій. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. ЮА «Поділля» продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:40 одразу після випуску новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину. Щодня у будні з 12:30 до 16:15 із двома випусками новин на першому – о 13:00 та о 15:00. Марафон транслюватиметься в ефірі усіх регіональних філіях Суспільного, в тому числі і на ЮА «Поділля». Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!